Цього дня, 10 вересня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Дудка Володимир Андрійович. Старший лейтенант Пасічник Віктор Анатолійович. Цього дня у 2015 році солдат Крутяк Йосип Петрович. Солдат Кукса Олег Володимирович. Цього дня у 2016 році солдат Зуєв Андрій Олександрович. Цього дня у 2018 році молодший сержант Платонов Сергій Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!